станом на 25 квітня. 22 розпорядники коштів, які є у нашому місті по структурним підрозділам, 7 лікувальних закладів і 27 шкіл, всі зареєстровані на електронних майданчиках. Причому деякі з них не на одному електронному майданчику, а й на двох. Підприємство саме є юридичною особою на кшталт законності проведення. В принципі, всіх закупівель і до 25-го. Ну, звичайно, 7 закупівель для міста Суми – це надзвичайно мало. Я впевнений, що місто в день проводить більше закупівель, ніж ті, що названі.